Дерево завалилося самісінько на майданчику, де зазвичай граються діти. Мешканці кажуть, повезло, що цієї миті через сильний вітер малечі тут не було. Натомість на лавках відпочивали кілька компаній, а на одній із них сидів пенсіонер. Саме на цю лавку поривом вітру скинуло величезну гіляку зі старого каштану. Усе сталося просто на очах Сергія. Він каже, що за кілька хвилин до цього підійшов до пенсіонера і привітався. А щойно підійшов до будинку, почув за спиною тріск та удар. Ми дійшли до угла дома, і в це час вітер, різкий порив вітру нас розвернуло. Тріск і все. Ми не зрозуміли, що случилось. Ребята, які сиділи там на скамейці, чоловік, я говорю, 10-12. Вони підбіжали до нього, смотрю, почали дерево перерізати. Оно почало тріщати, вони кричать: «Вася, уходи!» Ну, він не встиг, його, видно, деревом свалило. І вони його, молоді там люди були возле першої лавочки, вони штамбы это дерево, это самое, оттянули, посадили его на лавочку. Ну, повреждений особых не было. На голове там чуть-чуть было крови. Сказал, у меня бок болит. Ну, сразу вызвали скорую, потому что надо же обследовать человека, мало ли что там. Пенсіонер був при тямі та попросив відвести його додому. Але свідки пригоди вирішили перестрахуватися та викликали швидку. Медики, що приїхали на виклик, після обстеження з'ясували, що чоловік отримав численні поранення і йому необхідна шпиталізація, і забрали постраждалого до лікарні. У нього була травмована грудна клітина та черевна порожнина. Був перелом ребер і забої м'яких тканин тіла. Тупа травма живота. З цими травмами постраждалий був шпиталізований до міської лікарні швидкої допомоги. Місцеві мешканці нарікають, що дерево було вже давно трухлявим, але звертатися до жилкомсервісу люди просто не поспішали, оскільки не вірять в те, що їхнє звернення дасть якихось результатів. Он вечно сидел тут на скамеечке, оно страхлое было там, то дерево уже такое, что оно по 36 лет таким деревьям. Он еще два стоит таких. Хорошо, что детей не было на детской площадке. Вы знаете, лет 12 назад у нас тут тополи были. Так мы сколько уже писали, пока сами наняли, сами жители, и убрали те деревья, а тут уже такое было, что... Тим часом вітер, що бушував на Харківщині вихідними, наробив ще низку схожих пригод. Дерева падали на проїжджі частини, автомобілі та дитячі майданчики навіть у самісінькому середмісті. Відтак на Московському проспекті дерево звалилося на дорогу, впавши на легкову автівку. Утім, водій не постраждав. А от в саду Шевченка гіляка, що зламалася, відлетіла на дитячий майданчик, понівечивши кілька атракціонів і просто дивом не зачепивши нікого з малечі. Натомість синоптики попереджають, що ще кілька днів жителям регіону доведеться випробовувати на собі природні примхи. Ми знаходимося під впливом таких трьох потужних мас. Оцієї великої арктичної з низькими температурами, невеликої атлантичної з невеликою кількістю опадів, але все ж таки вона у нас є, і намагається сюди просунутись тепла центральноазійська повітряна маса. До кінця тижня, згідно з тих карт синоптичних, які є в нашому доступі, ще буде холодно, ще може навіть бути і опади випадати сніг. За даними Харківського гідрометцентру, у вівторок 27 квітня в регіоні очікується невеликий дощ та опади. Температура повітря вночі опускатиметься до мінус 5. У день стовпчик термометра показуватиме від 8 до 13 тепла. У середу опади очікуються лише вночі. Вдень, запевняють метеорологи, буде без істотних опадів. Температура повітря вночі опуститься до мінус 5, вдень підніметься від 11 до 16 тепла. У четвер стовпчик термометра вночі показуватиме від 2 до 7 тепла, у день до 19 з позначкою плюс. У п'ятницю зберігатиметься хмарність, але суттєво потеплішає. Вночі буде вже від 5 до 10 градусів тепла, вдень від 15 до 20 градусів. Аліна Курилович, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новости».